Підтримання оптимальної якості кормів є особливим завданням для тваринницьких ферм. Однак це не тільки питання здорової худоби. Найбільше фермерів турбує прибутковість. Про це я й хочу поговорити з Маріусом сьогодні. Маріусе, які рішення ми наразі маємо конкретно в цій сфері? Маріус, привіт, Гайнере. Ми використовуємо технологію Harvest Lab уже понад 15 років. Це наша лабораторія, яка завжди готова до роботи. Ми можемо використовувати її на кормозбиральному комбайні при внесенні добрив або просто тут, на фермі. Гайнер, Маріусе, як саме практично використовують все це наші клієнти в складі систем виробництва продукції тваринництва? Маріус, установивши систему на кормозбиральному комбайні, я можу вимірювати складові частини кормів протягом жнив. Зокрема, можу документально фіксувати окремі ділянки, поля. Гайнер, і потім це все в цифровій формі документально відтворюється на дисплеї та автоматично передається в Operation Center, де інформація коректно призначається до відповідного поля. На основі цього я можу приймати кращі агрономічні рішення, особливо коли йдеться про внесення добрив. Маріус, внесення добрив – це правильний ключовий параметр, Гайнере. Якщо взяти за складову частину білок, можна зробити за цим показником прикладну карту для подальшої процедури. Це вимагає лише кількох натискань кнопок в Operation Center. Гайнер, а для чого ще можна використовувати Harvest Lab? Маріус, якщо повернутися до жнив, можна автоматично налаштувати довжину різання на основі вмісту сухої речовини, оскільки я хочу мати найкращий результат під час силосування. З іншого боку, використовуючи такий показник, як вміст мінеральних речовин, я можу зрозуміти, наскільки якісно кормову сировину я закладаю до силосного сховища. Інакше кажучи, як підрядник, я можу документально зафіксувати для клієнтів, наскільки якісно та чисто я роблю свою справу. Гайнер, це означає, що Harvest Lab можна використовувати для аналізу зразка кормів просто тут, на фермі. Може б ти показав, як це робиться? Маріус, а вже ж, я зараз візьму невеличкий зразок кормів звідси, хоч зазвичай я беру зразки просто з силосного сховища. Гайнер, і тепер ти розпочав процес? Маріус, саме так, ми можемо за потреби вимірювати складові кормів будь-коли, будь-де, і результати одразу з'являтимуться тут на екрані. Система працює для силосу з кукурудзи або з трави. Гайнер, добре, Маріусе, погляньмо на результати. Що там каже система? Маріус, от, наприклад, маємо 29% сухої речовини для цього силосу з кукурудзи. Тут у нас загальний показник по клітковині, тут КДК, НДК, вміст мінеральних речовин, про який ми раніше згадували, і ми можемо роздрукувати всі ці дані. Гайнер, о, та це було просто. Що можна зробити з даними? Маріус, якщо порівнювати з даними лабораторії, то я можу бачити поживну цінність корму, його складові частини та вміст сухої речовини практично миттєво у будь-який час, тому можу щодня коригувати раціон худоби. Гайнер, отже, зробимо короткий підсумок переваг Harvest Lab. Вона оптимізує весь цикл від жнив кормових культур до годування та внесення добрив. Це означає більше молока та м'яса, але і це найважливіше – здорова худоба. Harvest Lab 3000 – це те, що я називаю розумним рішенням.